Всім привіт! Сьогодні у нас чергова посилочка з AliExpress. В цій коробочці має бути відеореєстратор до IP-камер. Давайте зараз його звідси дістанемо. Посилочка пуста. Ну і, собственно кажучи, сам відеореєстратор. Ось такі коробочки з ручкою для переносочки. Короткі технічні характеристики. І модель відеореєстратора NVR POE 1004 на 4 канали. Вироблено в Китаї. Давайте зараз відкриємо і переглянемо комплектацію. Кабель живлення. Сам відеореєстратор, інструкція на англійській мові з картинками. Також в комплекті блок живлення на 48 вольт 2 ампера. USB мишка. І болтики для прикручування жорсткого диску. Жорсткого диску я в комплекті не замовляв, тому що буду ставити свій із ПК. Ну і коротенько про самий відеореєстратор. Відеореєстратор має невеликі розміри. Корпус металевий. На передній панелі ніяких кнопок керування нема. Маємо лише 3 індикатори режимів роботи. Це індикація режиму тривоги, індикація запису на жорсткий диск і індикація живлення. На задній панелі маємо 4 порта POE для підключення IP-камер, порт для підключення інтернету, роз'єм для блока живлення, роз'єм аудіо, роз'єм VGA, HDMI і 2 порта USB. Один для підключення мишки, інший для підключення флешки. Ну і коротенько по характеристикам самого відеореєстратора. До нього можна підключити 4 IP-камери роздільною здатністю до 5 Мп. Відеореєстратор підтримує формат стискання H265. Це дозволяє значно зекономити місце на жорсткому диску при кращій якості зображення. Жорсткі диски сюди можна поставити формат фактора 3,5 дюйми, підтримується розмір до 6 ТБ. Ще особливість цього відеореєстратора в тому, що він має 4 порта POE. Завдяки цьому живлення до камер подається по одному кабелю. Також підтримка протокола ONVIF, завдяки якому до цього відеореєстратора можна підключати камери від різних виробників. Ну а тепер залишається його розібрати, поставити жорсткий диск, скачати десь програмне забезпечення, тому що в комплекті диска немає, на жаль, тому будемо шукати в інтернеті і подивимося, як він працює. Оскільки відеореєстратори жорсткого диску в комплекті я не купляв, тому з комп'ютера витягнув старенький Seagate'овський на 1 ТБ і будемо ставити його. На ПК я поставив новенький, а цей буде доживати свій вік на китайському відеореєстраторі. Якщо вийде, то поставлю його з кулером, охолодження аж ніяк лишнім не буде. Але судячи з товщини жорсткого диска і товщини
корпуса відеореєстратора. Боюсь, що він туди не влізе. Ну що ж, давайте ставити. Для цього ми знімаємо верхню кришечку самого реєстратора. Відкручуємо 4 болтика. Так, болтики відкрутили. І ось так виглядає відеореєстратор з серединки. 2 плати. Спасибо китайцям за кабеля хоча б. Я перестрахувався, заказав. А от жорсткий диск із кулером сюди аж ніяк не влізе. При всьому бажанні я його ніяк не прикручу. Доведеться знімати кулер, оскільки сам жорсткий диск кріпиться на, мабуть, аж на оці болтики. Це для 2,5 дюйма, це для 3,5 дюймових. На нижні, а не на бокові. Ну що ж, знімаю, значить, кулер. Так, кулер знятий. І кріпимо жорсткий диск у відеореєстратор. Жорсткий диск прикрутили, все тримається. Тепер залишається під'єднати кабеля. Кабель живлення є і кабель SATA. Все. Кабеля під'єднано. Складаємо його докупи і підключаємо камери. Хоча перед скручуванням давайте перевіримо батареєчку. Можливо, її одразу замінити. 3 вольта, нормально. Будемо сподіватися, що робитиме. Значить, закриваємо корпус і підключаємо камери. Ну що ж, відеореєстратор налаштований. Все підключено. Ось так виглядає головне вікно самої програми відеореєстратора. Зараз я підключений до нього по кабелю VGA напряму, без інтернету. Інтерфейс тут інтуїтивно зрозумілий. Нічого складного нема. Під кожним скріншотом налаштування конкретно по кожній камері. І основні налаштування виведені вниз. Можна їх тут передивитися. Або по правій кнопочці миші. Система. Добавляння камер. На даний момент в мене тут 2 камери. Одна з них додавалась автоматично, іншу довелось прописувати вручну. Третя камера, на жаль, взагалі не додавалась. Ніяк вона не хоче дружити з відеореєстратором. Так само, як і з іншими програмами для перегляду відео. Для того, щоб переглядати зображення з камер через інтернет, нам потрібна програма CMS. Зараз я переключуся в режим комп'ютера на інший вхід. На даний момент я користуюсь ось такою програмою. Вона вже була в моїх відео, коли я тестував одну з камер. Як ми бачимо, тут такі самі налаштування, як і в відеореєстраторі, нічого складного немає. Але все рівно тут третя камера не додається. Так само, як і в аналогічній програмі
VMS. Як ми бачимо, дві камери є, третьої немає. Хоча третя камера на даний момент працює і в стандартній програмі, яка призначена саме для неї, вона відображається. Зараз я перетягну віконечко з іншого монітора. Ось ця камера, як ви бачите, вона працює, але тут її немає. Так само, як ці дві камери, також у цій програмі відображатися не хочуть. Тому, якщо в когось є якісь ідеї, як це виправити, буду радий почитати. Тому що я цілий день протанцював із бубном кругом цієї камери і ніяк не зміг подружити її з іншими програмами для перегляду і з відеореєстратором. Ну і для того, щоб налаштувати сам відеореєстратор, можна скористатися браузером. Для цього в адресну строку вбиваємо IP-адрес відеореєстратора і ми попадаємо у веб-інтерфейс самого відеореєстратора. Тут у нас відображається список камер, можна додати інші, видаляти, також налаштувати повністю всі параметри самого відеореєстратора. Зображення, на жаль, тут продивитися не можна. Потрібно використовувати для цього спеціальні сторонні програми. Для того, щоб підключитися до відеореєстратора зі смартфону, потрібна програма P6S Pro. Її можна скачати з Play Market. З самого початку вам потрібно буде зареєструватися, і потім вам потрібно додати IP-адрес вашого відеореєстратора, саме його, не камери. І потім у нас з'явиться ось таке віконечко, де будуть відображатися всі ваші камери. Меню в цій програмі аналогічне, як і на відеореєстраторі. Ви можете керувати вашими камерами, додати їх, видаляти, переглядати записані зображення, зберігати зображення на сам смартфон і все інше. Ну що ж, на цьому все. Якщо відео було для вас корисне, не забуваємо за лайк і підписку. І до зустрічі на моєму каналі.